Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні коротеньке відео, можу таке підвести вже сьогодні. Закінчив я роботу над чорним паром. Абсолютно все, що кожен клаптик моїй ділянці я перекопав, залишився тільки там, де росте полуниця. І трішки вам покажу, тут в мене малина. Ось. Все, а так вся ділянка разом з виноградником і з усіма квітами і виноградом, усе під чорним паром. Люблю дивитися на цю картину, коли порядок, коли нема бур'янчиків і коли все, як кажуть, по-господарськи. Коротенько підсумок цього виноградного сезону я вже можу підбити, тому що він в мене вже, можна сказати, завершився. Якщо дуже коротко, він був дуже непростий. Зі слів відомих виноградарів, які вже не один десяток років цим займаються, а для початківців, таких як я, він виявився надто складним, тому що було дуже багато проблем в плані хвороб на винограднику, плюс додалися незвичні для нашого клімату погодні умови, які дуже сильно внесли корективи в виноградній справі і в цей сезон. Якщо коротко, то були і позитивні моменти, але і були і негативні моменти. З позитивним це те, що кущі, на яких я не покладав вже надії, дали сигналки і мене дуже приємно порадували. Навіть порадував ті кущі, на які завжди нарікають і які зазвичай викидують і не розглядають як перспективу на майбутнє на своїй ділянці. На першому місці можу покласти такий виноград, який називається Руслан. Він в цьому році у мене перший раз заплодоносив, дав дуже гарні сигналки. Мені смак дуже сильно сподобався. І я думаю, хто його куштував, знає, що коли його їси, таке відчуття, що це їси не виноград, а сливи. Його багато хто викидує, багато хто вже і забув про нього, але через те, що в нього дуже явний тріск. Хочу вам сказати, що в цьому сезоні зовсім ні одна ягідка в мене не трісла. Не дивлячись на те, що саме в моїй місцевості були дуже сильні дощі затяжні, що весною, що осінню і що під час вже до зрівання ягоди. Що на це вплинуло, що він в мене не тріснув, зараз вам сказати не можу, але є одне у мене, як кажуть, підозри. Є один момент такий досить нестандартний у практиці виноградарстві. І, можливо, саме цей фактор і зіграв основну роль в тому, що цей в мене Руслан не потріщав. В більшості цих кущів, які в мене на ділянці, також тріску не зазнали, тільки вже, можливо, вже під кінець, як кажуть, з цих затяжних дощів, вже третій тиждень йшли дощі, звісно, виноград вже і почав розжатися і трішки і гнилю, але самі розумієте, що під час дощів можна зробити. Також хочу сказати пару слів про хвороби. Хвороби, не дивлячись знову ж на такий непростий рік, мені вдавалося в цьому сезоні досить гарно тримати, як кажуть, в упряжці. І все було добре. Відів мій виноградник, слава Богу, не побачив. Антракнозу також, тільки, якщо ви пам'ятаєте, хто слідкує на мій канал, знаєте, що я боровся дуже сильно з мільдю через те, що вона в мене прийшла від сусідського куща, про який вже неодноразово говорив. То висновок який прийдеться мені в новому сезоні ще обробляти сусідський кущ від хвороб. То мільдю я з нею боровся. Якщо взяти в загальному, також є позитивний досвід і негативний навіть у цій боротьбі. Багато чого для себе я знав стосовно мільдю і препаратів, які працюють і не працюють. Не буду зараз всім перечисляти. Кому цікаво, дивіться мені відео. Думаю, комусь буде корисно. Ще поборов я мільдю, так, можна сказати, практично я її зупинив біопрепаратами, але знову ж погода і дощі вже настільки так були, кажуть, почали, не зупинялися, що і сира погода, то, звісно, біопрепарати вже не мали сили працювати. А далі вже пішли далі я зібрав вже врожай.
І пішли знову сира погода, дощі, і не було так, як склалися погодні умови, що не було сенсу вже мені обробляти від мільдію. А потім вдарив приморозок і все. І в мене все листя разом з цим мільдію благополучно впали на землю. Після чого лоза, яка не визріла, вже і не визріла, але яка почала визрівати, то, можна сказати, навіть без листя було що, як кажуть, обрізати на ріжки, то визріло. Ну і благополучно я це все зібрав, ці листя, і от, як ви бачите, вже все. Ділянка готова до наступного сезону. Як ви бачите, я свій виноградник не вкриваю. Уже 5-й рік, як я свій виноградник не вкриваю саме на моїй ділянці, тому що замітив, що найбільша проблема – це весною від зворотніх заморозків. Укривають тільки молоді саджанці, одно-двохрічні. Однорічні 100%, двохрічні, дивлячись по ситуації, де вони посаджені. Ну, отако коротенько хотів вам розповісти, узагальнити цей рік. Можна багато говорити, можна багато говорити про різні нюанси, які в цьому сезоні я на собі відчув. І з препаратами, і з оприскуванням, і взагалі підходом до цієї виноградної справи. Одним словом, досвід з кожним роком все стає більше і більше, і стає краще розуміння, що варто робити, що не варто робити, за що потрібно переплачувати гроші, за що можна це і пропустити, а на що звернути більше увагу. Все-таки хочеться зробити так, щоб виноградник приносив радість, не був тобі тягарем і не був як фізично, так і у фінансовому плані. Ось так от, якщо коротко. Ну все, на цьому буду завершувати. Будуть питання, задавайте, радий буду вам відповісти на всі питання, які у вас виникли. Все розказати, кажуть, все, що було за цілий рік в одному відео, важко, та й відео буде дуже затягнуте, тому якщо виникають питання, задавайте, я вам з радістю відповім на ті чи інші питання, які у вас виникли. Все, будьте здорові, коментуйте моє відео, підтримуйте лайками, своїми відгуками, за що я вам буду дуже-дуже вдячний. Це мотивує мене щось вам показувати, ділитися своїм досвідом, своїм баченням і поведінкою моїх кущів, того чи іншого сорту чи форми саме на моїй ділянці, в моїх умовах з моєю агротехнікою. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних і до наступного виноградного сезону.